Керівники пансіонів імені Івана Франка в Місісага готують проект великої розбудови нового важливого громадського центру для літніх людей, їхніх сімей та для нашої громади. Керівниця будинку для літніх людей імені Івана Франка Ольга Вовниш на спеціальному вебінарі пояснює перші кроки перейменування цього проекту. Наша організація зростає. Ми, як ви знаєте, ми маємо 2 доми, а тепер ми ще будемо будувати 3-й дім. Ми хочемо консолідувати всі сервіси, які ми надаємо зараз, і також ми в майбутньому плануємо ще надавати більше інших сервісів для наших мешканців і також людей, які проживають в громаді, які проживають ще в своїх хатах. Будівництво цього проєкту – це буде найбільший проєкт історії українців в Канаді. І тому ми хочемо через знімки і через наш бренд відобразити нашу далекоглядну візію та місію. Те, що ми хочемо збудувати великий campus of care, де будуть згромаджені всі сервіси, як я вже сказала. Thank you all for joining us today on this momentous occasion, the rebranding of the Ivan Franko Homes. We are not just here to commemorate the great journey of this organization so far, but also to embrace the exciting transformation that lies ahead. Our organization grows and evolves as we respond to meet the needs of our community. Now, we are in the process of consolidating our services on the future campus of care on our 11-acre property in Mississauga. This will be one of the largest projects in the history of Ukrainians in Canada, and we want people to understand who we are. We hope to achieve this through our imaging and our branding. We want our brand to reflect our forward-looking vision and mission. It also reflects colors that are identified with Ukraine. This rebranding signifies our commitment to enhancing the quality of life for our residents, enhancing the services we offer, and creating an environment where love, compassion, and dignity thrive. We'll continue to deliver the highest standard of care and compassion. We also acknowledge the remarkable journey of our seniors who have resided in our homes, the vibrant stories, the laughter shared, and the incredible wisdom passed down have shaped this community into what it is today. It is with great pride and honor that we continue this legacy, embracing a new vision while cherishing the exceptional memories that have been created. Our homes always strive to provide the best environment to our residents and the best quality care. We admire our residents and are always happy to put a smile on their faces. We want them to live their lives fully and enjoy every moment. We always celebrate our residents. They are our heroes in so many ways. They have preserved our culture, heritage, and language, and have passed on their experience and wisdom. Traditions are passed on from generation to generation. Our residents continue to make писанки today. Ми хочемо справді збудувати таку громаду, де зможуть бути люди різного покоління. Ми хочемо об'єднати людей різного покоління. Ми хочемо до нас пригорнути молодь, щоб молодь приходила, щоб вони більше проводили часу з нашими мешканцями. Це дуже велика цінність мати можливість витратити свій час старшою особою, тому що вони мають стільки мудрості життєвої, вони дуже багато перейшли, і вони мають стільки цікавих життєвих історій. Спілкуючись з ними, можна дуже багато всього навчитися. І тому ми хочемо згрупувати всіх, ми хочемо пригорнути, ми хочемо бути відкриті до української громади. Ми хочемо, щоб українська громада приходила до нас, щоб ми плануємо мати і ресторан, ми хочемо відкрити, щоб пригорнути людей, щоб вони прийшли, щоб вони бачили. Багато людей думає, що такі доми, вони є для старших людей, і там, можливо, вони сумні. Ні, такі доми – це доми, де панує любов, де кожен, хто приходить туди, повинен відчути ту любов, те тепло.
І старші особи, вони віддають більше тепла і любові, ніж ми їм даємо. І тому ми сподіваємося, що всі, хто будуть приходити до нас, ми будемо мати дуже гарні courtyards, сади. Це буде дуже гарно, де вони зможуть прийти. Ми будемо мати багато різних концертів, ми будемо багато мати різних подій, що ми будемо святкувати. І ми хочемо, щоб члени громади приходили до нас і збагачували своє життя, а разом з тим збагачували життя наших мешканців. Ці всі маленькі пелюстки – це є будиночки. Це є будиночки, які символізують наш майбутній Campus of Care, де кожен собі знайде своє місце, де кожен буде мати свій дім. І це все разом буде об'єднано. Це об'єднано в квітку. Це є соняшник. А соняшник символізує життя, символізує цвіт, що постійно цвіте. І так само наша громада, наше об'єднання, наша організація процвітає, і ми завжди є дуже дружелюбні, ми відкриті до нашої громади і до наших людей, до наших мешканців. Так що це таке наше лого.